Ну, тут уже питання в тому, хто куди буде вступати, тому що на даний момент після завершення бойових дій в Україні, то ми будемо по стандартах НАТО вже десь перевищувати НАТО. Ми і так зараз десь багато де співпрацюють наші підрозділи, навчаються і так далі. Там координація є структурами Заходу, тому взаємодія у нас вже максимальна, краще, ніж, я думаю, в більшості країн, які входять в НАТО. Рівень підготовки і опанування вже навіть частиною натовської зброї у нас теж дуже високий, є, тому це вже після війни, мабуть, буде таке кумедне питання, як нас брати НАТО, коли ми вже є частинка НАТО, зброя НАТО, координація з НАТО, спільних операцій купа з НАТО, НАТО купа досвіду від нас забере, ну, країни, які входять НАТО. Але я думаю, нам, ну, ми хотілося, щоб нас туди взяли зараз, але цього не буде, а там уже побачимо, це вже буде робити аудит президент і структури, просто може буде вже якесь нове НАТО. Я не знаю, наскільки зараз оцінюється ефективним НАТО. Я знаю конкретних держав, да, є там Польща, країни Балтії, зараз вже Німеччина проснулася, Франція, США, безумовно, Канада, Австралія, там Іспанія щось передавала і купа інших держав. Це я знаю. Скільки як структура НАТО, наскільки вона активно і ефективно діє, взагалі реагує зараз на ці потенційні загрози Росії, цього я не знаю. Може і не ефективно, може вже буде нове НАТО. НАТО з Україною. Нове, створимо своє щось. Стосовно Євросоюзу, структура до війни перебувала насправді в дуже поганому стані. Ми ж навіть знаємо Брексит, ці всі історії конкуренції з Америкою, внутрішньо дуже такі депресивні процеси. І треба буде дивитися, що з Європою буде, який буде її стан економіки, які є плани їхні на Україну. Тому що ми бачимо те, що непрості держави мають для нас хороші пропозиції. От це ж саме ми розуміємо, виникає певний пояс, да, наприклад, там Англія, Польща, Україна, країни Балтії, ще можливо деякі країни Східної Європи. І в цьому от союзі дуже хороші будуть стосунки США, а скажімо, Франція, Німеччина, локомотиви Євросоюзу, вони неприхильно ставляться до нас. Ну, така конкурентність є певна США, і вони проти цього такого об'єднання будуть виступати, мабуть, з таким негативом. І незрозуміло, якби да, знову ж таки, Росія, ну, війна скінчиться, Росія розвалиться. До кінця війни, думаю, ніхто нас нікуди не прийме, тому що європейські бюрократи дуже перелякані. А коли завершиться війна, ми побачимо, яким буде світ, яким будуть альянси, тому що вже незрозуміло, що буде з Євросоюзом. Може, це ми будемо запрошувати вже там. Давай, Франція, до нас в об'єднання, тому що у вас в Євросоюзі та вже щось і як ідеологічна структура застарів, і ефективність як підупала. Но до честі цих структур зараз Євросоюз за нас бадається. Зараз Євросоюз, визнаємо, дуже активно себе поводить, здивувався американців, допомагає коштами, активно почали дипломатично діяти. Французи, німці прокинулися. Тому не здивую, що після війни, можливо, Євросоюз теж якби от проявить таку політичну волю, і там буде що для нас цікавеньке. Але рішення приймати це треба в цілому, якби нашій політичній еліті після серйозного аудиту, куди ми йдемо, що вони нам пропонують. Це тут якби все дуже цинічно. Тут должен бути где більше гешефт. Нам треба просто сидіти і з калькулятором рахувати, куди ми йдемо, і що ми хочемо, і що ви нам предложите, а що ми вам запропонуємо в обмін. Тому тут просто так ми хочемо в Європу, бо от ми хотіли туди, в Європу. Це так не працює, бо це, ну, це ж математика, це по суті економіка, математика, політика, куди ми йдемо, що вони пропонують, як вони будуть бачити взаємодію, наприклад, з республіками розваленої Росії. Що нам буде обіцяти Америка, Англія, що нам буде обіцяти Євросоюз? Хто нам обіцяти буде які кошти, хто нам буде обіцяти в процесі репарації з Росії, хто буде захищати менше репарації, хто буде більше захищати репарації, хто як буде визначати цей весь газ, потоки корисних копалин, як воно, що куди буде йти. Це тут немає ніякого вже ідеології. Ну, ідеологія могла бути, коли от у нас такі є штіль, і ми от рухаємося, там рухаємося туди, або стоїмо там ніде, як у нас це було на двох стільцях, або ми щось там робимо своє. А вже повоєнний світ, це вже буде просто набір от показників, які ти аналізуєш, і ти, в принципі, будеш зрозуміло. Там не буде такого, що ми хочемо просто в Європу. І ми просто туди йдемо от на осліп. Це просто буде вже математика і аналіз. Зауважу, що все ж таки Євросоюз – це не просто якісь зиски. Це правила, це цінності, це толерантність та ж сама, до якої, можливо, ви не дуже симпатизуєте. І багато чого – права людини і таке інше. Тобто Євросоюз – це не тільки користь якась матеріальна, це, на мою думку, все ж таки, перш за все, цінності, мені здається. І тут питання таке, чи поділяєте ви так звані європейські цінності, хоча так само будемо довго говорити і сперечатися, що таке ці цінності. І от останнє запитання – система світової безпеки, якою вона буде? Ми ж побачили вже під час цієї страшної війни, що ООН – це просто, ну, формальність. Так.
Як ви гадаєте, якою буде після оцей новий світ після нашої перемоги, світоустрій, яким він буде? Я вже неодноразово пропагандував це явище, і воно здається зараз комусь дивним. Треба розуміти, повоєнна Україна буде економічно надзвичайно уражена, буде дуже багато роботи по відновленню окупованих територій, буде дуже багато всередині психологічного дискомфорту і важка криміногенна ситуація. Буде дуже багато внутрішніх гарячих політичних чвар, тому що чим дорожче і сильніша держава, тим дорожче в ній коштують політичні процеси і рішення. І за них буде, ну, після війни у нас ще буде дуже-дуже гаряче. Це буде справжня українська політика. Така буде політика жорстка. Оце все ж до цього було, це все корупційні оці розборки, якісь там заказики, і це все. Це буде течій садочок порівняно з тим, що буде потім. Які будуть оці, навіть, от буде яке Рубілова, да? Чи ми вступаємо в Євросоюз, чи ми робимо свій Євросоюз з Англією і Польщею, як тут будуть всі рубитися за це. Одні туди, там структури будуть ті платити гроші, і у нас буде своє бачення, а там ще буде фактор, що ми робимо з Росією. Тут же ж буде дуже сильно верещати багато агентів іноземних структур, навіть нам союзних, але будуть верещати, що ні, не треба розвалювати Росію, тому що у наших європейських донорів там з ними контракти до 50-го року. А ми кажемо, так там треба розвалити Росію. Вони кажуть, да ну ладно, хватить воювати. Це ж будуть теж величезні чвари, це буде мордобоїще, це будуть мітинги в Києві. Це вже коли ми виграли, а нам кажуть, ми кажемо, ні, секундочку, нашому генштабу і нашому гуру, і навіть Зеленський каже, нам треба якби потихеньку, щоб воно розвалилось, бо інакше не буде безпеки. А вони скажуть, ні, хватить, все окей, вступає в Євросоюз, вони вже все не загрожують. Ну і це буде дуже великі чвари будуть. Тому стосовно моделей безпеки, то я до чого це все кажу, я розглядаю, такий у мене іронічний вираз, тобто ми були хліборобами, і ми хотіли бути хліборобами, і справді хліб в світі став в ціні дуже цінним. Скажімо, 20 років тому, так, от ми хлібороби, воно звучало для мене трошки принизливо, тому що ми насправді велика інтелектуальна і промислова нація. І ми входимо, мабуть, навіть досі, поки воно ще порозбомблене, але досі ми входимо в топ-6 держав, які мають закритий повністю готовий цикл виготовлення важкого авіабудівництва. Їх взагалі в світі мало. Розгорнути таке будівництво – це 50 років. По сучасних технологіях, IT-сфера, оце супутники і так далі, і так далі. Тобто те, що ми можемо, це колосальні речі. Нас завжди принижують, що ми десь там. Але, тим не менше, наш хліб була сила. Наші хліборобні компанії, поля, це все видавало, і це був величезний кошний експорт. Це все у нас забрала оця свинособача орда. І тепер ми вже не хлібороби, хочемо, не хочемо, ми тепер козаки. Тепер ми вміємо прекрасно воювати, у нас дуже багато досвіду, і після війни всім цим людям, очевидно, не буде мати сенсу повертатися в мирне життя. Очевидно, що ці військові фахівці будуть дуже зручна сила на експорт в міжнародних операціях, миротворчих операціях, наших закордонних якихось дипломатичних речах. І це буде теж вже цікавий такий фактор, да, що українці будуть такі, як ланцкнехти, варяги, для там, де не хоче і боїться воювати Європа. Якщо б не почалася війна, то, можливо, Малі би, зараз Африканська Республіка, була б з союзними відносинами з Францією. Ну, там їхні була б економічні структури, тому що тут зайшли українські миротворці. А так їх звідти вигнали миротворці. Франція не змогла втримати свої там позиції. А наші би їх, впевнено, не втримали. Цих би вагнеровців погнали б, ну, не тряпками, було б важко, але ми справилися з цією задачею. Відповідно, ми тут сильно в цьому світовому такому полюсі безпеки дуже будемо грати велику роль, і це буде дорога роль, тому що сила, особливо компетентна сила, тим більше такого рівня, вона дуже дорого коштує. Це буде серйозне наповнення бюджету, це буде серйозне доповнення нашої дипломатії. Ну, яким буде повоєнний світ, це нам скаже, мабуть, тільки Китай. Тому що ми знаємо, що НАТО перепрограмувало свої, завдяки нам, завдяки українці, кожному з наших глядачів, ми зараз змусили передові країни світу переоцінювати свій приціл з Китаю на Росію назад. Вони перепрофілювали вже на Китай. І зараз це повернулося на Росію. Росія розвалиться, вернеться знову глобальна конкуренція з Китаєм. І що там буде, як там буде, це буде дуже цікаво. Тому зараз поки що мені важко прогнозувати, яким буде повоєнний світ, але я точно знаю, що наша роль в ньому буде на щастя, і на жаль, на щастя, ну через гори, якби до щастя, кратно більшою і вагомішою, ніж вона була до цього, до цієї війни.